Доброго дня, ми з України. І так, сьогодні 1 жовтня 22-го року. Один із самих пізніх сортів моєї колекції. Цей сорт я відібрав із сіянців під умовною назвою «Стоян». Чим характерні? Практично майже до кінця жовтня він може висіти на дереві. Навіть при невеличких заморозках. Досить міцно тримається. Ягодки, як бачите, також гарного розміру, дуже високі смакові якості. Ну, але саме головне те, що він уже практично з початку вересня уже можна його брати до використання, споживати. Але дуже довго, найдовше може висіти з усіх сортів, які я маю на дереві. Дуже цікавий зерно. Буду розмножувати в майбутньому. Щорічно гарно грузиться. Вже видно, що це вже осінь. І вже дерево готується до зими. Ну і он ще гніздо саничок. Також тут вони змайстрували собі хатинку. Буду і надалі вас знайомити з цікавинками, новинками. Всього доброго вам, міцного здоров'я. Все буде Україна.